НАСА оприлюднила знімки лісових пожеж на Амазонці з космосу. У бразильському агентстві космічних досліджень заявили, цьогоріч зафіксували рекордну кількість займань у регіоні, майже вдвічі більше, ніж торік. Таку ситуацію пояснюють політикою президента Бразилії Жаїра Болсонаро. Мовляв, він закликав лісорубів і фермерів очистити землю від лісів, щоб вирощувати худобу. Болсонаро, який раніше відмовлявся від донорської допомоги екоорганізації, нині заявив, уряду бракує грошей, щоб приборкати лісові пожежі. Наше Міністерство юстиції може відрядити лише 40 людей для боротьби з пожежами. Ви це розумієте? 40 людей. Нам катастрофічно бракує ресурсів.